Алена Вікторівна. Ми не чуємо, да. У лікарняній палаті аеророзвідник 94-го батальйону 107-ї окремої бригади сил територіальної оборони Буковини Артем Хребет освідчується коханій Яні. Хлопець із Миколаївщини після строкової служби у Чернівецькому прикордонному загоні залишився в обласному центрі. А коли почалась повномасштабна війна, пішов до військкомату. Артем та його побратими тримали оборону на Донеччині, у Турецьку, потім на Луганщині. Я перейшов в аеророзвідку. У нас дуже потужна така команда склалася, кожен розумів свою роботу, кожен друг друга підтримував. І отак ми сплочовнений наш колектив такий, досить таку файну роботу зробив за ці 3 місяці, там налупили досить так нормально. З Яною Артем познайомився ще до 24 лютого. Ти капаєшся, добре? Добре. Цілую тебе. Папа. Зустрічалися, вроді все було добре, він приїхав в відпуск. Ми провели час в Чернівцях, разом почали жити. І знову поїхав. Відтоді я на щодня чекала звістки коханого з фронту. Він постійно мені обіцяє, от я напишу, коли я буду на позиції. Я там знайду хоч минуту, щоб написати «Живий, здоровий, все добре». Дивлюсь ніч. Приходить ніч, він нічого не написав. Приходить день, нічого не написав. Потім десь через години дві мені подзвонила його мама і вже повідомила, що сталася така ситуація. Дорогою до позиції Артем з побратимами потрапив під масований мінометний обстріл. Від машини не зосталось нічого. Військові отримали важкі поранення. На лівій нозі я зрозумів, що до коліна в мене нічого немає. Абсолютно. За право взявся, ще щось трошки тіліпалося. Я таки розумію, що щось треба робити. Не знаю як, я відкрив двері, я виповз з машини. Хлопці як розповідають, я проповз, які прибігли вже на допомогу потім, що я проповз добрих 100 метрів або навіть більше. Я кричав, я закликав позиції про допомогу, про евакуацію. І коли прибігли хлопці, вони наклали турнікети мені і питають, що, де і як. Поясни. І я кажу, що спереду праворульна L200, спереду водій і ззаду у нього відразу пасажир. І на той момент мені вдалося врятувати обох побратимів. Тобто їх забрали, були всі живі. На жаль, до лікарні доїхали не всі. Один із цих крові. Зараз Артем лікується у київському шпиталі. Під час відпустки з ним була і Яна. Військовий довго не вагався, замовив улюблені квіти коханої та каблучку і освідчився. Мама потихо забігає в палату, заносить квіти, заносить кільце. Був такий сюрприз великий. Звичайно ж, воно відбулося не так, як би хотілося. Хотілося б в іншій обстановці це все робити. Але вже я вже подумав, краще вже зараз робити, та й все. Приходжу з цією камерою, він же з квітами. Витягую кольцо, я така стою, не розумію, що сказати. Від того шоку руки трясуться. Думаю, звичайно, да. Він віддав всю свою молодість, він віддав все раді того, щоб ми спокійно спали. Я тут так раз-два і здався. Він навіть сидить в ліжку, там, його болить все, і він не здається. Я здався? Раді чого? Так, думаю, ні. Будемо йти з ним до кінця. Батько Артема збирає кошти для протезування і реабілітації сина за кордоном, щоб із ним там могла жити і його наречена. Зараз там ще потрібно дуже багато часу, щоб зажили ножки. Будемо лікуватися, потім протезування і будемо гуляти весілля. Має гуменна Юрій Радуляк, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».